пандемія COVID-19 зачепила кожну сферу життя нашої країни. Аграрна галузь не стала винятком. Нам довелося працювати в нових умовах. Коронавірусна хвороба небезпечна для кожного, а особливо для людей старшого віку. Я вакцинувався від COVID-19, щоб захистити себе від тяжких ускладнень цієї хвороби та продовжувати розвивати улюблену справу. Вакцинований – значить захищений.